школа. 17-я школа города Харькова. Прилетела прямо сюда. Все развалено. Повыпадало все. Куски снарядов везде. Все дымит. Щойно ракета були обстріляні житлові масиви міста Харкова, вулиця Героїв Праці, проспект Тракторобудівників, Північна Салтівка, Салтівка, район Барабашова. Безпосередньо зараз горять склади на Барабашова, горять житлові будинки поруч, житлові багатоповерхівки, багато завалів. Рятувальники працюють, триває пошук потерпілих, постраждалих, а також загиблих у завалах. Тільки на що ворожий снаряд влучив у квартиру жилого комплексу «Воробйові гори», розтрощила повністю квартири в житлових масивах, потрощила автівки. Рятувальники зараз розбирають завали, шукають потерпілих з-під завалів та локалізовують пожежі.